Вітаю, з вами Шалений Макс, а це означає, що в нас черговий огляд фільму. І сьогодні наша розповідь буде про одного з тих, хто лишив свій слід в історії, і це Наполеон. Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! Також, на мою думку, заспойлерити це просто неможливо. А ми рушаємо. Що ви зробили б, якби вам доручили захист держави? Я приніс би славу своїй країні. З чого хочу почати? Мабуть, з того, що всі заслуги нашого героя перерахувати просто неможливо у коротенькому відео. Тож, пройдемось по головному. Наполеон І Бонапарт народився 15 серпня 1769 року. Аячо, Королівство Франція, видатний французький державний діяч, полководець, який схвально зустрів французьку революцію та був першим консулом Французької республіки 1799-1804 роки та імператор французів 1804, 1814 та 15 роки. Творець однієї з найбільших імперій світу, реформатор і законодавець Європи. Командував французькими військами у війні проти Австрії та П'ємонту 1796-1797, очолив єгипетську кампанію 1798-1801, засвідчивши талант великого воєначальника і політика. 1799 року здійснив державний переворот у Франції, за результатами якого позбавив влади директорію та став консулом. 1804 року проголосив Францію імперією, а себе її першим імператором. Запровадив нове законодавство, яке й нині діє у більшості європейських країн. Завдяки перемогам над Австрією, Прусією та Московією підкорив більшу частину Західної і Центральної Європи. Намагаючись встановити гегемонію на континенті, протистояв Британії та її союзникам. Однак зазнав серйозних втрат у неуспішній війні з Московією 1812, після ж невдалої битви під Ляйпцигом 1813 і здачі Парижа 1814. Програвши війну коаліції Австрії, Прусії та Московії, зрікся престолу та був засланий на Ельбу. 1815 року повернувся до Парижа і відновив імператорську владу, але зазнав поразки у битві під Ватерлоу. Вдруге відмовився від престолу. Був засланий на британський острів Святої Єлени. Помер 5 травня 1821 року у Лонгвуді на острові Святої Єлени. Велика Британія. Національний герой Франції. Ідея створення фільму про Наполеона належить Рідлі Скотту. Спочатку фінансуванням фільму мала займатися студія Fox Film, но судячи з того, що після них права на фільм викупила студія Apple, то, мабуть, їх цей проект не зацікавив. У жовтні 2020 року до акторського складу приєднався Хоакін Фенікс у ролі Наполеона, а Ванеса Кебі мала зіграти Жозефіну. Зйомки розпочалися у 22-му році. Лінкольнський собор замінив собор Нотр-Дам-де-Парі. У вересні 22-го року стало відомо, що прем'єра картини запланована на грудень, однак відбулась у листопаді 23-го року. Історія Бонапарта починається з Великої Французької революції 1793 року. Молодий офіцер спостерігає за стратою королеви Марії Антуанети. Він пропонує Полю Барасу план, як захопити Тулон, та сам очолює його успішне захоплення. Через декілька років починається повстання роялістів. Їх кількість значно переважає. І Наполеон пропонує тимчасовому уряду розстрілювати людей з гармат. Цей метод приніс результат, і люди під страхом смерті побігли назад. В цей період він знайомиться з вдовою Жозефіною де Богарне та одружується з нею. Не дивлячись на їхнє бурхливе кохання, нащадків все ж немає. Його військова кампанія 1798 року «Бій під пірамідами» мала успіх, однак у їх розпал дізнається, що дружина його зраджує та одразу вирушає до Франції. Консул звинуватив Бонапарта у зраді, однак він все так перекрутив, що зрештою винні стали вони, і за допомогою гвардії та мушкетів змушує їх проголосувати за поправки до Конституції. Їх результатом є те, що Папа Римський коронує його як імператора Франції. В 1805 році французи вщент розбили австрійські та московицькі війська під Аустерліцем. Через 2 роки Франція укладає договір з Московією, але це не та країна, що може його дотриматися. І за 200 з гаком років нічого не змінилося. Дивно, що світ думає інакше. В 1812 році Наполеон увійшов на Москву, і московити нічого кращого не придумали, як її спалити. Хто знає, може через 200 років вони згадають, як це робити.
Реставрацію битв вони ж проводять, може і цю проведуть. Через виснажливу війну з Московією союзники змушують Бонапарта відректись від престолу та відправитися на остров Ельби. Це ж Наполеона так просто не втримати, і він тікає з острова. Та відновлює себе як імператора. Проти нього об'єднується уся Європа, і він під тиском програє. Командує союзними військами герцог Велінгтон. На цей раз його відправляють на острів Святої Єлени, де він у 1821 році помирає. Хоакін Фенікс та Ванесса Кірбі дуже добре впорались. Єдине, що мені вибивало око, це те, що Фенікс, так би мовити, старий для цієї ролі. Ну не схожий він на 24-річного юнака. Дуже сподобалась гра Едура Філіппона. Не буду казати, кого він грає, бо ви мене захейтите. А народився хлопчина у Франції. Це чудове розважальне кіно, яке треба дивитись на великому екрані, бо Рідлі Скотт вміє знімати класні історичні фільми. Хоча французькі критики цей фільм розгромили за його недостовірність, але ж це не документальне кіно. Однозначно візьме Оскара за візуал або буде номіновано. Від мене рекомендація, це варто дивитись. Візуал клас, актори супер. Заради таких фільмів і варто ходити у кіно.